Міський голова Черкас записав для містян щемливе привітання до Дня міста. У відео мер Анатолій Бондаренко прогулюється Черкасами, до речі, під зворушливу музику з останнього фільму «Бондіани». Мер вітається з людьми, слідкує за ремонтом доріг, планує щось із заступниками. Також висловлює захоплення черкасцями і безпосередньо містом. Днем народження, Черкаси! Щиро ваш, міський голова Анатолій Бондаренко.